Негода на Прикарпатті. Через сильні пориви вітру житлові будинки Галицької територіальної громади зазнали пошкоджень. За лічені хвилини буревійна робив лиха власника місцевих обійсть. Рятувальники вже розпочали роботи з ліквідації наслідків негоди. Усе на власні очі бачили наші кореспонденти. Повалені дерева, пошкоджені дахи будинків і не тільки. Такі наслідки буревію на Івано-Франківщині. Найбільше постраждали села Шевченкове, Поплавці, Покасівці та місто Галич. Ми в хаті були, з доньком. Почали градом лепити по вікнах. Донька побігла в веранду подивитися, каже: мама, хата ще валить, шифер кидає на подвір'я. Почала стелі падати в хаті, мокра від моку. Та й біда велика, біда. Але мусимо все перебути. Ми, українці, все перебути. Це Дар'я Арсенівна. Жінка займалася своїми звичними справами, коли розпочалась негода. Вже за кілька хвилин, вийшовши на вулицю, побачила, що частину даху з прибудови на її подвір'ї знесло вітром. Негода нічого зробити. От сина визвала, позабивав мені, всюди текло. Рушило ми от вверх. Ну і так от вийти, дахи поздоймало. І так живемо. А на подвір'ї пані Надії після буревію повалене дерево пошкодило електричний стовп. Жінка каже, чекає допомоги рятувальників, адже донька за кордоном, а внуки надто малі. Ну треба, я кажу, рук треба, щоб хтось був. Той каже, не кажи нічого, бо то рук треба, щоб вилізти на дах, то дитина вийде на дах. Не пошлю його на дах. Буря вщухла за 5 хвилин. Втім, за цей час наробила біди місцевим мешканцям. У пана Мирослава дах віднесла аж до сусідів, а ще поламало плід. Просто почалося скручувати. І оце дах з цього будинку. Сюди попав, а друга частина тут, на цьому. Негода зачепила не лише житлові будинки, а й місцеву церкву. У храмі вітер вибив вікно та пошкодив дзвінницю. Негода наробила лиха, вона тривала недовго, але тим не менше встигла, за той до 5 хвилин вона була, встигла знести тут вікно. І дивіться, наскільки сильний був вітер, що він аж вікно опинилося, аж можна сказати, на центрі самого храму. Над ліквідацією наслідків стихійного явища вже працюють рятувальники та техробітники громади. Рятувальниками було проведено роботи щодо розчищення доріг та проїздів від повалених дерев. Прийняті рішення щодо ліквідації подальших наслідків, відновлення доріг проїздів, відновлення електропостачання, а також надання допомоги постраждалому населенню. Техробітник громади Микола розповідає, роботи багато. У будинках зруйновані стіни, купами лежать повалені дерева. Прийшли на роботу, нас зразу голова міської ради сюди. Ми на одному будинку там загрузили прицеп, стіни повалилися з дахом раз, а тепер вон четвертий трактор грузомогиль. І ще буде, і буде. На території області прогнозують впродовж наступних днів короткочасні зливи з грозами та градом, а також пориви вітру, які можуть знову завдати збитків, додає Володимир Чернецький.